На 3% більше, ніж минулоріч. Такі результати за 8 місяців отримали молокопереробні підприємства регіону. За цей час їм вдалося закупити більше 180 тисяч тонн молока від усіх категорій господарств. Сьогодні населення теж, ну і сільхозвиробники населення не піднімають так жорстко питання по ціні, да? Вона наслалася 2,20, 2,30, 2,40, сьогодні йде 2,50, вона формується, да? Немає сьогодні проблеми? Та ні, ну що, піднімають. Ні, ну піднімають, ну немає, люди не ставлять так питання, як вони ставили вчора, ні, ну, так розуміючи цю ситуацію. Директори молокопереробних підприємств звітують, тут не все так безхмарно, як хотілося би. Якщо заборгованість за реалізоване молоко перед населенням переважно поточна і вирішується протягом 10-15 днів, то перед сільськогосподарськими підприємствами борг погашений лише на 30%. Ця слідуюча неділя ми повинні з вами розрахуватися із населенням, із виробниками за закуплену вами продукцію. Ви теж ставте питання, якщо сьогодні супермаркети не розраховуються з вами, ми теж повинні це ставити питання і разом з вами запрошують представників, які теж повинні брати на себе відповідальність, якщо він узяв, підписав терміни розрахунку, так, він повинен з вами розрахуватись, бо ваша цепочка знову ж таки йде до першого виробника, що населення, що сільхозвиробник. Палки в колеса українських виробників вставила і Росія, коли заборонила ввіз наших товарів, в тому числі і молочної продукції. А це принесло чималі збитки, як наслідок стало неможливим збільшувати товаровиробництво. Директор обласного департаменту агропромислового розвитку наголошує, умови, що склались, дають новий стимул – розвивати ринок збуту молочної продукції в бік Європи. Втім, працювати ще є над чим. Сьогодні готові ви відвантажувати цю свою готову продукцію в країни Європейського Союзу, якщо приїде звідтіля покупатель? Готові. Готові? Да. А я скажу ні. Ваше чому? Право. Ні, а знаєте чому? Те, що я сказав. Крім того, що підприємство готове, вони не візьмуть вашу продукцію, якщо не буде чітко виписана цепочка, откуда ви його берете і як берете. Ланка починається саме з товаровиробників. Щоб сири, сметана, молоко рясніли на прилавках європейських країн, потрібно засукати рукава та робити на совість. Ринок сьогодні змінився, вони повинні перебудувати свою роботу, знаходити ту продукцію, ті назви, нові технології, все, які дадуть можливість реалізувати не в Росію вже, не в Казахстан, а в країни Європи, в інші країни. Ніна Паустовська, Руслан Павлов, АТВ.